Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» запрацював у Кропивницькому. Відкрили його на базі Центру надання адміністративних послуг. Це п'ятий в Україні хаб, де маріупольці можуть отримати юридичну, психологічну, медичну та гуманітарну допомогу. Наш посил – допомогти маріупольцям адаптуватися на новій території в нових умовах. Як ви знаєте, в нашому місті відбувалася велика трагедія і практично більше половини, можна сказати, весь міст уїхав по Україні і в інші країни. За приблизними підрахунками, на Кіровоградщині оселилися понад 5 тисяч маріупольців. За половину першого дня роботи центру сюди за допомогою прийшли більше сотні людей. Маріупольчанка Ольга Малишева вже отримала продуктовий набір, показує вміст пакету. Молоко, яйця, хліб, тушенка, крупи, цукор. А ще консерви, борошно, макарони, олія, чай, печиво, яблука. Жінка каже, їхній родині продуктів вистачить на тиждень. Такі набори маріупольці, що зареєстровані на Кіровоградщині, зможуть отримувати двічі на місяць. У нас троє в родині, думаю, вистачить. Ну, раз на два тижні сказали приходити, 5 липня. Ну, ми ще ходимо, отримуємо другі гуманітарні допомоги. Крім того, у центрі «Я Маріуполь» переселенці зможуть отримати медичну та психологічну допомогу. А батьки можуть ненадовго залишити своїх малюків у дитячій кімнаті. Там за ними пригляне маріупольчанка Дар'я Бабкова. Ми працюємо з 8 до 18.00. Батьки можуть оставляти свою дитину та піти займатися своїми справами. Якщо потрібно, ми їм телефонуємо, якщо у дитини якісь питання, чи вона хоче до матері, тут заповнюється анкета. Фінансується центр «Я Маріуполь» за рахунок благодійних організацій. На відкриття закладу у Кропивницький приїхав міський голова Маріуполя. І сьогодні на нашій мапі нашої держави виїхало більше 200 тисяч маріупольців, які сьогодні чекають на допомогу. Вони сьогодні очікують, що держава їх не забуде, що вони поряд тут отримують ту важливу допомогу і підтримку з боку держави України. І тому ці центри, вони не винятково виникають сьогодні на мапі нашої держави. Працюватиме центр в той же час, що і ЦНАП, в якому він розташований. Щодня з 8 до 18 години, крім неділі. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СБН.